Наприкінці жовтня в Україні відбуваються національні дні псоріазу. Інформаційні заходи, в рамках яких покликані привернути увагу громадськості до проблеми, що є не лише медичною, але й соціальною. За даними Міжнародної федерації псоріатичних асоціацій, ця недуга дошкуляє 3% населення земної кулі. Українська асоціація інформує, що на сьогодні від цієї хвороби потерпають 1,5 мільйона наших співвітчизників. Причому потерпають не тільки від клінічних проявів, а й через неприйняття у суспільстві. Псоріаз не знає майнових, класових чи вікових бар'єрів, наголошують лікарі. Це не інфекційне захворювання, і вразити воно може будь-кого. Головне, якщо зауважили проблему, не зволікайте з візитом до дерматолога. Незважаючи на розвиток медицини, псоріаз і досі залишається невиліковним. Точну відповідь на запитання про причини виникнення цієї хвороби лікарі також дати не в змозі. Проте це не означає, що її можна ігнорувати. Псоріаз відноситься до хронічно-рецидивуючих імуно-обумовлених захворювань, які тяжко піддаються лікуванню і проявляється характерними шкірними висипами у вигляді папул, інфільтрованих, почервонілих, вкритими щільними лусочками. В основному це захворювання передається спадково, хоча ще не доведено наукою точно, яким геном це захворювання кодується. Але якщо у батьків, одного з батьків був псоріаз, то ймовірність захворювання дитини складає 15%. Якщо обоє батьків хворіли псоріазом, то ймовірність псоріазу у дитини складає 40%. Чому не знайдені ліки? Тому що ще 100% не встановлено виявлений механізм. Значить, полягає захворювання в тому, що клітини починають часто ділитися, і другий з механізмів виникнення цієї хвороби – це запалення. Тобто частий поділ клітин і запалення – це є механізм цього захворювання. Як вплинути на цей процес? Наукові дослідження останніх років вже винайшли препарати, які можуть значно контролювати це захворювання, але вони є надто дорогі. Це імунобіологічні препарати. Для українців середньостатистичного це недоступне лікування, тому що воно коштує $1000 на курс. На диспансерному обліку з псоріазом перебувають 4 тисячі волинян, із них 300 – діти. Однак така картина далеко не повна. За словами лікарів, насправді ж хворих більше – ще приблизно 30% поза статистикою. Рівень захворюваності в нашій області вищий, ніж загалом в Україні, бо сприяє розвитку недуги і вологий клімат. Пані Ірина з сином приїхали з Камінь-Каширського району. Жінка хворіє з 20 років, а от хлопчик занедужав, коли йому не було ще й року. Зараз Богданові 10, і за цей час жодного періоду ремісії. Ще року не було, як я помітила, що якісь такі, ну, як висипання між ножками. Ми спочатку звернулися до дитячого педіатра, ми думали, що це так, які пиріжкові висипання. Лікували, ну, згодом почало ставати на колінцях, на тілі, то стане, зникне. Перші роки ще так, ще. Ну, потім вже ми зрозуміли, що це псоріаз. А на даний час, чим далі, тим гірше. Ні зимою, ні літом, кажуть, не літо, має покращення бути, в нас немає в нього. Футбол трошки пограє, він вже скарги є, що колінка болять. На зміну погоди дуже так, скарги є, що коліни, ручки. І по собі я знаю, на зміну погоди, так як ото недавно дощ був, то мені взагалі коліна викручувала в протилежну сторону. Я ходити не могла. Це реально правда. І так, спати лягає, дитина зігрівається, ну так чухається дуже. Він неспокійно навіть спить. Ну який то сон, що ти лягаєш і спокійно спиш, аж то там, то там. До крові роздирають і ранення. Прогноз для тих, в кого діагноз був встановлений все-таки до 18 років по лікуванні, по важкості захворювання, він набагато гірший, ніж у тих, в кого діагноз встановлюється вже після 18 років, тобто в дорослому віці. В таких діток більша ймовірність того, що з часом може відбутися ураження суглобів. Звичайно, психологічний фактор через те, що ми знаємо, що діти вони жорстокіше за дорослих. І якщо доросла людина в спілку в суспільстві нам може стримуватися в своїх якихось коментарях чи не завжди висловлювати те, про що вона подумала, то
діти кажуть те, що вони хочуть сказати, і тому якраз психологічний чинник, може, в дитячому віці, він і погіршує перебіг захворювання. Хворі на псоріаз часто соромляться своєї проблеми, бо у суспільстві через банальне невігластво їх дискримінують. Рани від псоріазу на відкритих ділянках шкіри прирікають на суспільне неприйняття, бо ці симптоми часто скидаються на симптоми інфекційних хвороб. Психологічні проблеми, труднощі у комунікації, навіть депресія – ще один наслідок недуги. Розповідаємо на таких засіданнях школи псоріазу про те, як пацієнт повинен себе поводити в суспільстві, про те, щоб він не відчував цієї стигматизації, а відчував себе повноцінною особистістю. Ну, особливо, звичайно, ви розумієте, переживаються пацієнти, у яких дійсно псоріатичне висипання є в тих місцях, де їх неможливо приховати. Це стосується найбільше людей публічних професій, скажімо, вчителів, перукарів, продавців. Тобто ті, які спілкуються з великою масою людей, і, звичайно, вони страждають від цього, переживають дискомфорт, в них не складаються іноді особисті стосунки, їм важко будувати сім'ю, кар'єрний ріст робити. Тому це є суспільна проблема. От проблема особистості і суспільства. Псоріаз – пожиттєвий стан, що потребує постійного контролю. Людина із тяжкою формою псоріазу при ураженні 30 і більше відсотків шкіри надзвичайно страждає від недуги. У таких випадках можливий і розвиток ускладнень. Хочу наголосити просто, що коли вже у пацієнтів з псоріазом появляються інші прояви, крім шкірних, тобто висипання не тільки ушкоджує шкіру, але й появляються проблеми з нігтями, тому що псоріаз у 30-40% ще пошкоджує нігтьові пластинки, і у 15-20% уражає суглоби. Тому коли пошкоджуються нігті і появляється біль суглоба, рання скованість і болючі рухи в суглобах, треба обов'язково негайно звернутися до дерматолога та ревматолога з метою ранньої діагностики псоріатичного артриту, тому що псоріатичний артрит в багатьох випадках приводить до інвалідності. Він якраз є інвалідизуючий. І тяжкі форми псоріазу часто провокують ще і гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, інсульт, інфаркт, тобто серцево-судинні захворювання. Цього року Національні дні псоріазу відбуваються під егідою Міністерства охорони здоров'я. Інформаційна кампанія покликана привернути увагу громадськості, влади до проблем людей, хворих на псоріаз. Наш обласний диспансер, він один в Західному регіоні, який не має фототерапевтичного обладнання. Хоча фототерапія, вона якраз входить в протоколи лікування псоріазу і дає можливість контролювати псоріаз середнього тяжкого перебігу і не дає можливість переходити його в тяжкі стадії. Коли призначається фототерапевтичне лікування, це дає можливість не призначати гормональне лікування, тому що побічні дії якраз від такого лікування, вони набагато більші. І плюс ще при цьому хворому не обов'язково перебувати цілодобово в стаціонарі. Він може це отримувати амбулаторно. Тобто переваги, вони є очевидні. Усіх, хто знає про свою недугу, але не лікується, лікарі закликають не легковажити здоров'ям. І наголошують, те, що псоріаз неможливо вилікувати, не означає, що лікувати його і не варто.